14 червня у світі відзначають День донора. Цей день – подяка добровільним донорам за їхній благородний вчинок та порятунок життя людей, які потребують переливання донорської крові або її компонентів. Цього дня у Кременчуцькій обласній станції переливання крові дуже людно. Тут вишукувались черги тих, хто хоче допомогти іншим. Щоквартально ми видаємо посвідчення почесним донорам України, тобто людям, які більше 40 разів здали максимально разову дозу, тобто здали більше, ніж 18 літрів крові. Сьогодні таких людей було б в нас 8, але прийшли до нас тільки 6. Взагалі в місті Кременчук за час існування станції переливання десь 626 людей отримали звання почесний донор України. І мені дуже приємно, що в Кременчуці є багато людей, їх 7, які мають вже отримали статус заслужений донор України. Тобто це люди, які здали більше 100 максимально разових доз. Для України цей день є особливим, оскільки відзначається він в умовах війни. І у воєнний час здавати кров особливо важливо, адже її потребують поранені українські військові. Здаючи кров, донори дають шанс на життя і роблять свій внесок у добру справу. Під час війни донорство має ще більшу потребу, ніж в мирний час. Потрібні донори. Тому раді всіх бачити. Працюємо з 8 до 14 години кожного дня, крім суботи та неділі. Святкових днів немає. Як готуватися, я думаю, донори вже всі знають. І будемо раді бачити, залучайтеся, будь ласка, не будьте байдужими. Зараз нам потрібні всі абсолютно групи крові. Сьогодні донорів, які прийшли здавати кров до Кременчуцької обласної станції переливання крові, привітали солодкими подарунками. Я хочу дуже подякувати нашим спонсорам, тобто тим людям, які залучилися сьогодні до вітання наших донорів. Це і Червоний Хрест, і Пола Метлайф. Донори сьогодні, ну хоч трошечки, так мають якийсь приємний подаруночок від нас, ну і радіють цьому, звичайно, що про них не забувають, що їм дякують. Сьогодні отримав посвідчення почесного донора. З 2010 року здаю кров. Якось колеги їхали на донацію, запропонували мені, так сказати, дали агітацію. Я перший раз десь 2010 році здав кров. Це по цей день здаю, да, вважаю, що це дуже добра справа. Я не вперше здаю кров, я працюю на підприємстві, багато людей, які здають кров, є почесні донори вже люди. Я думаю, що це дуже важливо, кров потребують і наші військові, і хто захищає нашу батьківщину. Дуже добра справа, я думаю, що. Сьогодні кожного дня ми дякуємо кожному донору України. Ви допомагаєте рятувати життя. Ви даруєте людям другий шанс на життя. Ви справжні ангели-охоронці. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.